Реперський гурт Глава 94. Кашляючий Ед і One Punch Man. Я відкрив Біблію, і я відкрив Главу 94 і почитав цей віршик. Степан мій кум. Я хресний його дитини. Реп нас зблизив дуже. Ми зараз йдемо на студію Kick It Records, де працює діджей Шон, який завжди в нас на тусовках. Який слідкує за нами, можна сказати, з самого початку нашого творчого шляху. Йдемо. Ладно, я візьму все-таки. Ну, ми вчились в одній школі, але не спілкувались. І потім була якась ситуація на стадіоні, коли Степан грав в футбол. Він, до речі, футболом займався раніше. Професійно. Просто до нього пристав чувак. Круто. І мій друг там був на цьому ж стадіоні, і він вступився за Степана. І замість Степана отримав він. А потім я побачив в контактіку, що Степан виклав трек з дуже жахливою якістю. Він на FL Studio, да, записав. Ой, я не знаю, чи варто це розказувати. І я просто написав: Степан, давай запишись з мене вдома. Ти не так написав, ти написав «Малий, привіт». Ну давай тоді запишемо якийсь кусок, чи що? Ну, напевно. Під ключ, всякі класи. Ми хотіли прогнати цей програмку Стьопину з тобою. Що, можете попробувати? Це готово. Давай, Степан. А я перший? Ну да, так. Ти перший? Сьогодні я заснув з одною думкою, прокинувся, почистив зуби та в офісі нормальним прикинувся. Задихається. Є. Ну, можеш вирубувати, напевно, я не знаю. Кажуть, я зав'язав та за спиною повний зал, я зав'язав жалітись та зав'язав лизати за. Я зав'язав тусити самі, зав'язав ділити з вами, зав'язав мутити саунд. Зав'язав, аби не знали став. Цікавий факт, що ми Ми російською російською починали реп писати. В повітрі літала така от нав'язлива думка, що російський реп – це номер один, який реп українською. У мене був жахливий акцент український. Перший трек називався він «Дєлай виводи». Трек був ужасний. Це важливо. А якщо так пожартувати, то загалом в українському репі основний меседж – це «опускай банку». Це якщо перевести, це коріння трави. Можна читати реп про небо, про голубів, про свою кохану дівчину, про андеграунд. Читають завжди про марихуану. Не подобається мені. Просто в Штатах про то читають і вони косять. Конкурс банд. Я не пам'ятаю, скільки там учасників було. Ну, так само пощастило нам виграти. Хоча я взагалі не очікував, що ми виграємо. Я вже пам'ятаю, такий в розпачі пішов. Виходжу я, не можу знайти Степана. Дзвоню до нього, він трубки не бере. І тут кажуть, ну і виграє Глава 94. Я такий, дякую. І пішов шукати Степана. Ні, ти в мікрофон говорив мені по Степан, телефону. Да. де ти є? Алло, Степан, ми виграли. Все, йдемо пити далі. Реп не приносить нам ніяких грошей взагалі. Ну ніяких, це ти вже загнув. Інколи щось Ну, приносить. ми не відбиваємо навіть ті гроші. Навіть ті, що приносять, ми не відбиваємо те, що ми вклали. Ну, ми фанатики просто, мені здається. Я працюю, стрижу. Ну, загалом, да, ти стрижеш, заробляєш гроші, я монтую весілля, заробляю гроші. Якось так. Ну, і Просто працюємо на роботах, можна сказати. Степан! Іду. Але і мені треба згадати, як ним користуватися. Чекай, ти вибрав Сабзіру, вернись. А я взагалі на шарику можна брати. Я беру собі такеду. Давай, роздоплись трошки. Та чекай, ну, блядь. То ти? А, добре. Боже, Степан. Все, хватить, хорош. Ми паримося над текстом. Ну, не подобається мені, як пишуть текста. Ну, таке враження, що просто всім все рівно. Я не хочу тратити себе на речі, які мені приносять менше задоволення, ніж музика. І, ну, в плані заробляння грошей.
Тому хотілося б, я думаю, заробляти концертами на життя, ну, повністю посвятити себе музиці. І щодня, коротше, я не знаю, на студії втикати, робити реп. В нас є, в принципі, на меті чуть-чуть поміняти дислокацію. Ну, ми плануємо попробувати, можливо, трохи в Києві щось себе. Йдемо в тупік. Ну тут, як ви бачите, місце таке або випивати, або пісяти. Ну, слава Богу, там не капать. Ну, реп читати це, напевно, саме безобідне, що ми тут робили. Але інколи тут сусіди дуже бушували. І в мене теж це в тексті. Тут ми знімали, дякую. Копали черепа. Репери, бандити, всі їх слухати не бажано. Раніше трохи такі роботи, ну, не знаю, дитячі, що ли. Ми придумали там якісь суперзаморочені сюжети, а в нас не було можливості зняти це так Вже- нормально. І, забув, що хотів сказати. Так, да, і їх було дуже важко відтворити в реальності, і виходило таке, яке виходило. Перші кліпи дуже страшні. Завжди, до речі, ідея якась така просто надзвичайно крута в голові картинка, а виходить, що виходить? Голова 94 виходить. От така реальність. Ну, мені здається, в артиста якийсь такий показник його крутості і взагалі авторитетності – це, напевно, забитий стадіон людьми, які разом з тобою співають в унісон якусь твою пісню. Я думаю, це показник того, що ти крутий. Хотілося б так. Надіюсь, так вийде. Колись можливо. Якщо ми перестанемо тікатись в треках, може. І грузити людей. Да.